Понад 2000 мешканців Коломиї прийшли на стадіон «Юніч», щоб підтримати улюблену команду «Карпати». А ось після закінчення матчу 1/8 Кубка області між місцевою командою та Богородчанським газовиком позитиву коломияни не випромінювали. Зелено-білі поступились у серії після матчевих пенальті. Коломийські «Карпати» розпочали гру слабше за гостей з Богородчан. Та все ж під завісу першого тайму вибухнув овеціями коломийський стадіон. Олег Веприк на підступах до штрафної газовика взяв на себе ініціативу, пробив у дальній кут. 1-0. Другу половину зустрічі набагато активніше розпочали господарі. Та на 69-й хвилині арбітр призначає штрафний. І Олександр Микуляк реалізовує його потужним прострілом у кут Киселиці. 1-1. Мали нагоду коломийські футболісти і не доводити справу до додаткового часу. Але на останніх хвилинах забракло влучності нападнику коломиян Андрію Нестеруку. Матч перейшов у два екстра тайми. Темп гри не знижувався, а напруга зростала. Ключовим моментом стало вилучення голкіпера коломийських «Карпат». На 111-й хвилині матчу, за як пояснила суддівська бригада, фол останньої надії. З цього часу рамковоріт Коломиї захищав Олекса Тріщук. А далі були пенальті. У лотереї за чвертьфінальну путівку Кубку області вирішальну роль зіграв воротар газовика Макогон, який одного разу відбив удар господарів. Ще два нереалізованих пенальті були потраплянням у стійку та перекладину. Єдиний, хто пробив богородчанського голкіпера, був Андрій Олійник. У свою чергу газовики були влучні. 4-2. Коломийські «Карпати» припиняють свій похід за обласним трофеєм на такій ранній стадії.